Провікли по ладах пальці гармоніста, і мелодія звучить, і весело, і чисто. Без гармошки нудно жити у містах і селах. В цьому році нашій улюбленій гармошці виповнюється 198 років. Гармонь звучала скрізь, на весіллях, іменинах, різних святах. Саме тому вона викликає в серці кожної людини особливий щем. Гармонь завжди була, є і буде душею нашого народу. Вас вітають артисти Телепинського будинку культури Яків Масальський та Коханій Олександр Іванович. А ми вручаємо подарунки нашим учасникам від міської ради. Зустрічаємо троїстих музик Юрчицького сільського будинку культури. Thank you.
Дякуємо юрчанам. Приймайте подарунки. Запрошуємо на сцену Апілат Миколу Васильовича. Добрий вечір. Дякуємо, Микола Васильович. З давніх давен Україна славилась добрими і талановитими людьми. Серед них були і умілі гармоністи. Грай гармонь, хвилююче грай, про широчинь степів, про тиш лісів, про землю вільну і рідну, про славу дідів і батьків. Грай гармонь, щоб було чутно тебе в окрузі й глушині, на голос твій, щоб люди вийшли, танцювали та співали від всієї душі. Зі святом вас вітають Калініченко Антон Григорович та Богуславець Анатолій Григорович. Thank you.
Ваші оплески. Дякуємо. Приймайте подарунки від міської ради. А ми приймаємо вітання від Черкаської поетичної студії «Натхнення». Раді вас вітати, вас вітають черкаси. Ми вас дуже любимо, ви дуже чудові, це місто дуже прекрасне. І ви знаєте, сьогодні вам Ларисочка прочитає вірш, а я заспіваю пісню про Кам'янку. Мене звати Ліда, а Ларисочка ось зразу во всій красі розкаже вам від душі вірш шикарний. Вірш називається «Геніям». Ви не кажіть, що геніїв немає. Заклякли душі їхні в самоті. Час невблаганний спини їм ламає. Вони живуть звичайні і прості. Навряд чи хто про них уже й згадає. Їм рідко хто присвячує пісні, хоч їхнім слові мова оживає. У їхніх генах істини святі. Ні, не кажіть, що геніїв немає. Це може бути такий собі дивак, що зиму враз на літо обертає. То як тут скажеш, геніїв нема? Ларисочка потім завершить це свято. Ну, наше особисте привітання. А я, щоб не забутися, Лариса мені буде підказувати слова, тому що пісня виникла про ваше місто недавно, я боюся забутися. Будь ласка, музику, маестро. Прив'язали мікрофон, понімаєте, нема двіжухи. І так, будь ласочка, Україна, там десь у вас написано, Україна. Музику, маестро. Ждем, ждем, аплодисменти. Раз, два. Ехо дайте трохи. Реверси добавте. Ну що, буде музика чи ні? Бо люди померзли, давайте музику. Да, маестро загубилися. Я давала двоїм. Ну, не то, що давала двоїм, давала музику. Давала. Понімаєте, відповіді нема ніякого, я не знаю. Одному дала, прийняли, другому, а тепер відповіді взагалі ніякого. Ну, давайте, поки маестро, нехай читає Лариса. Нужно ж якось паузу. Тут ми прив'язані, товариші, того. Вірш називається «Муза». Привіт, моя безжальна музо. Чому так довго не була? Чому так тихо і безглуздо, і недоречно ти прийшла? Я ж голос твій собі сховала. А ти з'явилась і мовчиш. Я ж так давно тебе чекала. А ти прийшла, і ось сидиш. Мені так боляче з тобою, і так солодко ще не було, бо все, що маю я з собою, в тобі живе уже давно. О, ні, не треба так зітхати, не навівай на серце сум, бо все, що хочеш ти сказати,
тож співпадіння наших дум. В тобі я долю не шукала. Вона завжди зі мною йшла і на світанні зустрічала, мене дорогами вела, а ти зорею заясніла, летиш у спомини й віки, неначе чайка, біла-біла. Ти повернешся знов сюди, моя незвідана Джоконда, така красива і свята, немов великий вічне рондо. Лунає музика в віках. Дякую. Ну що, знайшли Україна Плюс, Кам'янка? Україна Плюс. Ні? Зараз біжить ваш звукорежисер, який вийшов. Ну я і вам скидувала, і там кидала, і там кидала. Ну давайте, ну... Режисура. Україна Плюс. Один. Ага. Це ж надо. Ну, акапельно, звичайно, ця музика не звучить. Ну, чекаємо, я не знаю. Що вам сказати? Лариса ще почитає. В неї, ну, віршів... А? Ох, Боже, не взяла віршів. Я не знаю, що вам сказати. Люди добрі, це супер, ще мені таких виходів не було. Тут проза, тут можна прозу, ну прозу не пишу. Лірику, ну що вам сказати? Не знаю, нота, музика звучить, із мого серця вона просто лине. Коли співаю, хочу жити, радіти сонцю, небу, Україну, обняти вас, Кам'янка моя, віддати все, що в своїм серці маю, люблю. І тому я пишу, о, Кам'янка, слова мені, музику громче. Кам'янка – чудове місто в українській є землі. Тячмінь, річка, мов та стрічка, манить нас на береги. Кам'янко, моя ти Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, Кам'янко, рідна ти моя земля. Підспіваєм! Соловей ваю щебече, голос полі достига. Все це кам'янські простори, українська все земля. Кам'янко, моя ти Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, моя ти Кам'янко, рідна матінко моя. Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, Кам'янко, рідна ти моя земля. В лузі трави зашуміли, ліс густий загомонів. Все це кам'янські простори, Україна, рідний дім. Кам'янко, моя Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, Кам'янко, рідна ти моя земля. Кам'янко, Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, Кам'янко, рідна ти моя земля. По степу гуляє вітер, зацвіли сади рясні, в
все це кам'янські простори. О, як радісно мені, Кам'янко, Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, Кам'янко, рідна ти моя земля. Кам'янко, Кам'янко, рідна серцю сторона. Кам'янко, Кам'янко, рідна ти моя земля. Кам'янко, зі святом, земле моя. Дякую, радості, миру, любові вам, Кам'янко, від Черкас.